Шановні панство, доброго здоровечка всім. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. І до цієї душі вітаю вас щиро в цьому прекрасному залі. Від душі бажаю міцного здоров'я, насамперед Господнього благословіння і всього самого-самого найкращого. І хочу подякувати Господу Богу нашому за те, що маю можливість сьогодні стояти на цій сцені і співати, власне, для вас.